Доброго дня, 4 травня 23-го року. Сьогодні ми працюємо на городах, на основу городи. Такий у нас городик, десь з пів гектара. В пів города у нас було люцерни, ми її заорали зимою. Пів города у нас було там зернові, посіяні на сіно в минулому році. В цьому році все ми засіяли, городик просом. Засіваємо просом, може буде на сіно, на наше господарство. Побачимо, як воно виросте. Сіємо нашою незмінною. Завжди на поготові сама краща сівалка СЗ-2.1 з лапами. Зразу культивуємо і сіємо. От у нас тут по люцерні була люцерна, трошки посходила за коріння. Посіяли ми, сіємо ми її. Сантиметра 2-3 у нас болото, сиро, зверху просохло, знизу. Тут у нас поруч пшениця, шпалівка, тут у нас наш фундуковий садок, трошки заріс, там у нас посаджений ряд йошти, там у нас фундучки молоді, тут ми обробили трошки гліфосатами, тут у нас кизил, школка висаджена, ну, трошки заріс, сьогодні може і обробимо садок мотоблоком. В общем так, працюємо далі. Посіяли ми ще один город, не один, а раніше два, ну і у нас йде як один. У нас там уже дорога між городами. Тут вже такі городики, в общем десь соток 70. Тільки ми тут посіяли вже точно на сіно, тому що ми тут додали овес і горох до проса. У нас був залишку, просто мішок овса знайшов, я вдома валявся. Що я доберу? Пропадати на корм господарству піде, як сіно. Мокро, сиро, якраз волога, то що у нас для посіву. Трактор, звісно, топче, ну не без цього, а як без цього? Якщо трактор не буде топтати, то значить це він не їздить. О, на сіміна. Сантиметра 2-3 глибина, а тут болото. Болото. А зверху сухо. Сухо, бурінці, вже сухо геть. Сантиметра півтора, вже сухо. Корка сухо. Все, працюємо.